Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Сергій Кузан доєднується до нашого ефіру, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітання вам. Доброго дня. Вітаю, Марія. Вітаю, Максима. Стосовно часових проміжок, давайте з цього розпочнемо, тому що ми розуміємо, що тривалий час займає організація, домовленості, постачання зброї. От як ви зараз можете охарактеризувати, наскільки ми стали швидше отримувати зброю, ніж це було ще рік тому? Ну, безперечно, особливо якщо порівнювати з останніми місяцями минулого року, а саме листопад, грудень, то і навіть січень, то з лютого місяця ось цей процес надання якраз нам допомоги і процес головне прийняття рішення, він надзвичайно пришвидшився. І я думаю, що вже на середину весни ми дуже відчутно вже, ми відчуємо просто на фронті ту західну допомогу, яка була закладена ще в лютому місяці. А те, що і Рамштайни, і бачите, ці рішення про додаткові пакети допомоги приймаються досить швидко. Тобто темп заданий добрий, розуміння є. Тобто бачимо, що дійсно увага сконцентрована саме на снарядах, на комплектуючих, тому що багато техніки просто виходить з ладу, її потрібно ремонтувати. І от те, що нам передають устаткування комплектуючі, це свідчення того, що ремонтні бази знаходяться тут, в Україні, і те, що і ми можемо самі проводити вже такі досить складніші ремонти, для яких раніше нам знадобилося вивозити техніку за кордон. Запитання стосовно от цих розмов, цієї теми, яка піднімалася під час зустрічі Шольца із Байденом у Білому домі у Вашингтоні, стосовно можливого імовірного перенесення військових виробництв Німеччини до Сполучених Штатів задля пришвидшення власне випуску військової техніки і снарядів в тому числі. Як думаєте, це робиться для того, щоб обійти бюрократію, чи як це можна пояснити? Ну, безперечно, тут мова йде якраз вже про безпеку. І такі виробництва, вони не будуть запущені ні сьогодні, ні умовно завтра. Тобто потрібно в кращому випадку місяці для того, щоб почати запускати ось цей процес. Але найголовніше те, що західні, особливо передові компанії, вони вже розуміють, що це цілком реально і безпечно для них, для таких виробництв, відкритись тут в Україні. Тобто це значить, що вони будуть убезпечені від російських ракет, від російської авіації, від російських диверсій. І головне, що ці виробництва, подивімося, це ж передові танки, «Пантери». Тобто це не просто модернізація старих радянських, що також, в принципі, можливо, і для нас це також досить непоганий варіант. А це саме новітнє виробництво, саме німецької техніки, яка, ну, за деякими оцінками вважається сьогодні, тобто я маю на увазі ці танки, чи не найкращими у світі в своєму класі. Тому навіть такі заяви і такі наміри керівництва і Німеччини, і Сполучених Штатів, це є свідчення, я би сказав, найвищого ступеню довіри і гарантування безпеки в Україні. А як тоді розцінювати, скажіть, будь ласка, обіцянки або принаймні розмови стосовно будівництва, до прикладу, танкового заводу керівництвом концерном «Рейнметал», про яке зараз кажуть, це ж ще більше питання безпеки, тому що будувати будь-який військовий завод на території країни, де йде війна, зрозуміло, що це ще більше ризиків. Як тоді оцінювати ці заяви німецької сторони? Так, безперечно. І от саме навіть не технічна складова, а от технологічна. Тобто ось ці передові технології, які будуть у нас тут, в Україні, вони будуть застосовуватися, вони будуть фактично нами опановані. І те, що Німеччина готова передати сюди до нас ці передові технології і провідний концерн з виготовлення зброї, власне кажучи, для себе вже прийняв це рішення, ну то це означає, що можливо навіть у нас в Україні цей бізнес розцінює умови більш сприятливі, ніж навіть в Німеччині, і ніж навіть в Східній Європі. Тобто я думаю, що за такі виробництва могли би боротися абсолютно всі країни на сході Європи, та й будь-де взагалі. А те, що є намір відкрити це виробництво в нас тут, ну це, я думаю, що найкраще визнання.
підготовка окупаційної влади в тимчасово окупованих регіонах української держави зараз, ну, ми можемо це бачити, в принципі, з телеграм-каналів, так, з'являються певні відео. Хотів запитати вас про окопи на пляжах Євпаторії, по-моєму, це так, якщо ви бачили. Цікаво, що цього тижня, на початку тижня, Бен Ходжес, це колишній командувач армії Сполучених Штатів у Європі, він також постив таку карту Криму, де, на його думку, може бути, як має виглядати план, так, звільнення Кримського півострова. От воно здається насправді на якийсь такий жарт, так? Ніхто таких речей не публікує з якимось серйозним наміром. Але у відповідь, відповідно, от ми зараз показуємо супутникові знімки, дійсно риються окопи на узбережжі. Невже хтось вірить про те, що буде висадка українського десанту в Євпаторії на пляжі? Можливо, українського, але і подекуди в соціальних саме мережах серед окупантів проскакує така думка, що вони не вірять якраз турецькій стороні. І вони не впевнені, чи турки не будуть діяти якимись своїми проксі, так само, як от діяли, наприклад, в Сирії. І отже, впевненості в тому, що берег їхній захищений, в одному і в іншому випадку в окупантів просто немає. І вони розуміють, що і Британія передала для нас невеличкі десантні катери, які наш спецназ вже використовував в районі, для приклад, Кінбурзької коси, або ж через Дніпро, я маю на увазі, з правого берега Херсонської області. Отже, окупанти розуміють, що цілком ймовірно для них є загроза з моря. І вони готуються, звичайно, що це не питання завтрашнього дня, але це буде питанням, коли ми почнемо деокупацію Криму. І якраз реалізація от таких десантних операцій, і всі вони повинні бути застосовані з берега моря, це, звичайно, той фактор, який буде послаблювати оборону самих же окупаційних військ. Ну, насправді ж, недостатньо просто вирити окопи, написати про це в своїх телеграм-каналах, як це роблять росіяни, і кричати на всю, що вже завтра чи післязавтра нас будуть атакувати і з моря, і з суші, з усього, звідки можна, і саме для цього. Ну, ми вже бачили ці піраміди захисні і так далі, там на Донеччині і тому подібне. Тобто це, от якщо з військової точки зору, це дійсно є певним елементом захисту, так як вони це вважають? Чи це, скоріше, інформаційна кампанія, пане так, Сергію? Так, тому що я, можна ще зауважу коротенько, що ми дивимося зараз на це відео, от супутникові, так, опориті всі пляжі, тут, відповідно, шезлонги ніхто розставляти в 2023 році на пляжах Криму, розумієш? Криму не збирається, так. Ну, то уявімо, в Крим готується вже до пляжного сезону 2023. Про це і хто б подумав, в 2014 році серед тих кримців, які десь собі уявляли Росію, русскую весну і тому подібні речі, що от такий буде їхній пляжний сезон. Але найголовніше те, що от від наших людей в Криму вони всі радіють отаким подіям. І всі, до речі, чекають, кажуть, коли ви вже почнете бити по їхнім базам, коли почнете бити по їхнім аеродромам, каже, ми вже чекаємо нової бавовни в Криму. Тобто дуже є велике сподівання в нашого українського Криму саме на знищення окупантів. Прямо там є заяви і такі, що, ну, вірніше, повідомлення є і такі, що тільки вдарте спочатку по Кримському мосту, щоб ніхто не встиг втекти. Тобто проукраїнське населення налаштоване, ну, дуже серйозно, дуже по-бойовому. А щодо цих укріплень, то, звичайно ж, ніякий окоп сам по собі, він не слугує, ну, якимось за захистом. Тобто це буде працювати тільки якщо побудувати саме системну лінію укріплень, і вона передбачає там і їжаки, і розташування підрозділів, які будуть готові зайняти ці позиції. Тобто це все система укріплень для протидії саме морському десанту. А наразі ми бачимо, що, ну, дійсно йде витрачання суттєвих бюджетних коштів, і це щось таке схоже, як на ці пірамідки вздовж російського кордону, коли бачимо, що, ну, та лінія укріплень, яка би мала бути, перетворилася просто на грандіозний російський розпил коштів. Якщо загалом, пане Сергію, давайте від
південного напрямку, так загалом поговоримо і про схід нашої країни. От що, як ви можете описати там дію окупантів? Зокрема, ми сьогодні спілкувалися із військовими стосовно того, як іде оборона фортеці Бахмут і як там окупанти намагаються прорвати цю оборону. Тобто, ви можете сказати з ваших спостережень, що дійсно зараз зосередження найбільше йде на Бахмут, на околиці цього міста, і саме це вважають росіяни зараз таким, ну, стратегічним пунктом своєї війни зараз там. Так, я абсолютно підтверджую і хочу тільки на одному зауважити. От ми місяць тому обговорювали про цей страшний майбутній російський наступ із Сумщини, із Чернігівщини, і з купи ще, і чи не з Білорусі. Тобто, бо всі ці напрямки розглядалися. Потім побачили, що весь їхній наступ звівся до, власне кажучи, до 5 напрямків на території Донецької та Луганської областей. І от зараз ще зовсім не так багато часу пройшло. Ми бачимо, що з 5 напрямків на 4 наші сили оборони успішно відбивають всі атаки ворога. І фактично є певне просування, є певна, ну, складна ситуація, дійсно складна ситуація, тільки на одному, на Бахмутському напрямку. От, власне кажучи, от хотів би пригадати, з чого, власне кажучи, все починалося, весь їхній наступ, і от до чого звелось. До того, що вони станом на зараз не можуть взяти навіть одного міста, тобто того, що вони ставили собі за завдання. Навіть Бахмут вони досі не взяли, Бахмут тримається, і фортеця Бахмут наразі виконує своє основне призначення. І от ця цифра, яка була озвучена 1-7 по втратах противника, вона є абсолютно реалістична, і це якраз і підтверджує статистика втрат. Сьогодні ми бачимо понад 800 осіб знищено окупанта. Танки, бойові броньовані машини, артилерія, реактивна артилерія. Тобто наша оборона діє дійсно ефективно. Висловилася дуже чітко Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, пана Резнікова, напередодні сказала, що потрібно припинити поширювати російський наратив з приводу того, що Бахмут не має стратегічного значення. От тут теж важливо зараз глядачам пояснити, що стратегічне значення це місто для українських збройних сил має. Так, безперечно, тобто Бахмут є вмонтований в систему саме укріплених районів, тобто він є основним таким укріпленим районом, і до тих пір, поки він виконує свою цю основну функцію, тобто захист для нашого особового складу, у створення умов для оборони, і відповідно, що знищення особового складу противника, от до того часу його, звичайно, що варто утримувати. І наразі саме фортеця Бахмут абсолютно справляється, виконує своє основне призначення. Тобто окупанти досі не можуть безпосередньо взяти, тобто всі їхні відео про те, що вони нібито десь вже в центрі, чи на околицях, чи вже майже-майже взяли, це все не відповідає дійсності. І більше того, вони зрозуміли, що навіть не можуть взяти сам Бахмут, і саме тому вони почали свій маневр на півночі, на півдні, з тим, щоб перерізати шляхи забезпечення. Ну от, це є свідченням ефективності вибудованої оборони, і вже наші сили оборони змусили противника розтягнути свою наступальну лінію і зробити її вразливими. І от саме на цьому наступі якраз істочується, власне кажучи, російська армія. І оті всі заяви, наприклад, того ж таки Пригожина, про те, що йому потрібно ще 20-30 тисяч осіб. Ну, це, я думаю, найкраще визнання того, що, ну, сточується його і ПВК «Вагнер», і регулярні частини об фортецю Бахмут. Дуже дякуємо, пане Сергію. Спасибі, що доєднались. Спасибі за коментарі. Сергій Кузан був з нами, голова Українського центру безпеки та співпраці.